Цей ботанічний сад – чи не найбільший флористичний осередок в Закарпатті. Скільки всього тут є рослин і дерев – не злічити. Однак 90% із них – це рідкісні види. Всі вони із різних кліматичних зон. Найбільше їх з Китаю, Японії та Америки. Біологи саду створили для цих екзотів всі умови для існування і відповідно приділяють для кожної рослини індивідуальний догляд. Однозначно рослини, ну, в першу чергу, самі проводять ряд робіт по акліматизації і інтродукуванню такому. Ну, людина, звичайно, допомагає. Власне, ми, працівники саду, намагаємося підібрати, скажімо, ну, те, що ми можемо для, скажімо, кислолюбивих видів, як рододендрон у нас є, підбираємо, бо знаємо, що вони потребують кислотності ґрунту, не такого, як в нас ґрунт є. Так? Секвоєдендрон гігантський, це є ліси Каліфорнії, гінго дволопатеве, це є батьківщина Китай. Є тут і червонокнижні види, як от тис ягідний та більше десятка різних сортів та видів магнолії, яка, до речі, через різкі зміни погоди зацвіла цьогоріч вдруге. Є й авокадо, і ківі, і інжир. Вони плодів не дають, відіграють суто декоративну роль. Хоча інжир декілька років і плодоносив. Це особливо вибагливі види і разом з іншими такими ж рослинами живуть в оранжереї саду. Еріоботрія або мушмула японська, бо мушмула германська в нас росте на вулиці в Ужгороді, а японська вона все-таки примерзає. Для їхнього існування необхідний тропічний або субтропічний клімат, а в різні сезони потребують і різного поливу для підтримки вологості. Влітку то ми поливаємо його кожний день, навіть буває двічі в день, щоб була вологість, бо рослинки, якщо не буде тої вологості, вони починають гинути. От. А взимку полив іде, звичайно, ну, раз на тиждень або двічі, залежно від того, які умови. Слідкуємо за температурою, яка знаходиться тут в приміщенні. Зустріти подібні дерева можна хіба що в приватних секторах, де є можливість їх утримувати в тепличних умовах, каже дендролог пані Надія. Ось як це карликове бананове дерево. Воно виростає від півметра до півтора заввишки і особливо цікавить туристів. Звісно, смачненьких бананів з нього не поїсти, але воно вражає своєю красою. Банана, стебло знаходиться в землі, укорочене стебло. А оце, що над землею, це міцно зрослися через шкіри листків. Мабуть, бананове дерево. Чому воно вас вразило? Бо воно у нас не росте з екзотичних стран. Нам бананове дерево, того що воно дуже велике і банани вкусні. Бачили деякі. Навесні та влітку до ботанічного саду приходять до 5000 відвідувачів в день. Місяць тому тут відкрили зелений клас. Для навчання на свіжому повітрі є імпровізований клас та шкільна дошка. Зі стендів кожен може познайомитися із унікальними рослинами, з календарем їх цвітіння та з картосхемою самого ботанічного саду. Невеличкі групи, де двоє-троє людей, які цікавляться, які хочуть знати інформацію, а її більше фактично не озвучить їм ніхто.